Комісія Івано-Франківської обласної ради з питань депутатської діяльності, європейської та регіональної інтеграції створює тепер систему комунікацій, на основі яких підписуватимуть нові договори про міжнародну співпрацю та налагоджуватимуть втілення нових проєктів і грантів. Завдання нашої комісії на наступних 5 років – це новостворена комісія, щоб ми максимально напрацювали комунікацію і підтвердили ту, яка вже є на сьогоднішній момент. А на сьогоднішній момент ми маємо десь біля 9 угод вже і з Польщею, і з Румунією, і з Австрією, і з Канадою. Завдання наше зараз – це все максимально мобілізувати, домовитися про зустрічі, але маємо таке ще питання, як ковід. Це є всесвітня проблема, і поки не будуть відкриті повністю кордони до Європи і до інших країн, говорити про якусь таку комунікацію буде складно. Попри складнощі в сфері міжнародної співпраці через обмеження в зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції, все-таки відбуваються переговори з закордонними партнерами в режимі онлайн. Є вже чимало пропозицій та напрацювань, каже голова депутатської комісії з цих питань Андрій Іваськів. Дуже важливим на сьогодні є питання відкриття пішого міжнародного переходу на межі Івано-Франківської області та Румунії у Верховинському районі, каже посадовець. У 2019 році обласна рада прийняла було рішення, що і звернення до президента України, і до парламенту у зв'язку з тим, щоб на Верховинщині був відкритий піший кордон між Румунією і Прикарпаттям, Івано-Франківською областю. Поки що це питання, я так розумію, розглядається, відповіді конкретної нема. Знову ж таки, ми будемо порушувати це питання в нашій комісії також і домовлятися про певні зустрічі, комунікації з урядом, і з нашими сусіда з Мармуреша, і щоб це питання знову підняти вже при теперішній владі і зараз. Також актуалізують та систематизують популяризацію історико-культурної спадщини, якою багата наша область. Це є історико-культурні речі, які поєднують наші країни, які поєднували наших предків, це перше. Друге, це є економічно-фінансові речі, які також є в нас 29 проєктів, які вже працює наша обласна адміністрація, обласна рада. І в цих проєктах вже залучено більше 5,5 мільйонів гривень. І це реально ті інструменти, які дають певний поштовх підприємницької діяльності і інших сферах. Дуже важливий закордонний досвід розвинених країн, як саме вміло дати поштовх розвитку туризму на основі збережених історичних, архітектурних, етнографічних, звичаєвих надбань кожної територіальної громади, стверджує Андрій Іваськів. Поєднати оці наші культурно-історичні речі, які є і пам'ятки архітектури, і Карпати наші, і гори, і це все об'єднати в якийсь такий гарний спільний проект, який би залучив до нас і туристів, і людей, які би їхали, відвідували ті чи інші місця. Ми були в Австрії, ми були в Італії, в різних. Розумієте, там ці речі дуже шанують. Я би хотів, щоб такі речі в нас були не виняткові, але вони будуть якось структуровано.